Дмитрович. Є. Гончарук Олег Романович. Є. Данів Іван Михайлович. Немає. Дзвінчук Дмитро Іванович. Відсутній. Дзеса Остап Васильович. Немає. А є, є. Ерстенюк Михайло Васильович. Є. Іванів Назарій Іванович. Карп Галина Васильівна. Немає. Кобилянський Богдан Миколайович. Немає. Ну, зараз немає. Лащук Дмитро Васильович. Колеги, ну в залі немає. Левкович Андрій Васильович. Відсутній. Аня, є. Ленігевич Богдан Васильович. Ленігевич. Є. Кобилянський Богдан Миколайович. Є. Магель Володимир Васильович. Є. Мазур Юрій Йосифович. Немає. Осташук Руслан Васильович. Немає. Павлів Роман Михайлович. Відсутній. Приймак Іван Васильович. Відсутній. Ткач Роман Володимирович. Відсутній. Торб'як Михайло Петрович. Відсутній. Тринів Ігор Васильович. Є. Фрик Олексій Богданович. Є. І Яцишинець Андрій Ярославович. Є. Назарій. Появився. Іванів Назарій Іванович. Є. Вітенко Михайло Дмитрович. Немає. Гладій Василь Іванович. Є. Гладун Василь Васильович. Відсутній. Грицюк Дмитро Онуфрійович. Відсутній. Дудкевич Василь Іліч. Є. Дякур Дмитро Дмитрович. Відсутній. Іваськів Андрій Степанович. Немає. Кіфорук Володимир Васильович. Є. Книшук Орися Володимирівна. Є. Книшук Петро Васильович. Є. Кузьма Микола Миколайович. Є. Левицький Олександр Михайлович. Присутній. Мельничук Василь Іванович. Є. Мироняк Андрій Іванович. Немає. Радиш Сергій Васильович. Є. Черневий Юрій Іванович. Є. Шувер Андрій Йосипович. Відсутній. І Яремин Ігор Васильович. Є. Адамович Сергій Васильович. Є. Вітенко Микола Іванович. Немає. Дебенко Ігор Богданович. Є. Загурський Олег Васильович. Є. Іваночко Михайло Степанович. Присутній. Королик Михайло Михайлович. Присутній. Піцуряк Манолій Васильович. Відсутній. Попович Василь Борисович. Є. Сенатович Василь Федорович. Є. Сич Олександр Максимович. Присутній. Є. Соляник Богдан Степанович. Немає. Оксана Степанівна Тебешевська. Є. Сергій Іванович Федорців. Є. Чаплинська Наталія Любомирівна. Присутня. Шевчук Ігор Михайлович. Присутній. І Щербі Наталія Олегівна. Є. Хто підійшов? Мироняк Андрій Іванович. Присутній. Білих Роман Павлович. Присутній. Візінський Іван Степанович. Немає. Дідик Богдан Васильович. Немає. Дроняк Микола Миколайович. Немає. Ілюк Микола Дмитрович. Немає. Матусевич Олександр Борисович. Присутній. Озорович Василь Васильович. Немає. Палійчук Микола Васильович. Відсутній. Романюк Андрій Григорович. Немає. Сіреджук Дмитро Дмитрович. Немає. І Тимофійчук Богдан Володимирович. Немає. Виноградник Тарас Теофілович. Відсутній. Киселиця Оксана Антонівна. Немає. Коцюр Сергій Петрович. Немає. Мельниченко Оксана Михайлівна. Немає. Некорович Святослав Ігорович. Присутній. Оробець Інна Петрівна. Є. Станіславський Богдан Миколайович. Немає. І Токарчук Олег Володимирович. Присутній. Атаманюк Олег Юрійович. Є. Галабала Ольга Юрійовна. Відсутня. Макота Галина Зинонівна. Немає. Андрій Андрійович Марійчин. Присутній. Рудик Марія Олександрівна. Відсутня. І Федишина Ольга Миколаївна. Є. Сухоцький Микола Йосипович. Є. І Якимчук Михайло Ігорович. Є. Так, появилися в нас, дивимося. Так, Візінський Іван Степанович. Є. Дідик Богдан Васильович. Є. Микола Миколайович. Поки що ще немає. Ілюк Микола Дмитрович. Вже є. Матусевич Олександр Борисович. Був і є. Озорович Василь Васильович. Є. Микола Васильович зараз буде. Романюк Андрій Григорович. Ще немає. І Сіреджук Дмитро Дмитрович. Є. Thank you.
залі присутні 54 депутати. 55. Дякую, Василь Іванович. Наш склад є правочинним. Можемо продовжити нашу роботу, шановні колеги. 19 питання. Ми зняли з розгляду про спорудження спортивного комплексу в дужках легкоатлетичного багатофункціонального манежу. Ну, дозвольте, ми так трошки вже відійшли від того напруженої ситуації, декілька слів. Для роздумів, нам всім разом. Чи потрібен сучасна спортивна споруда для області? Очевидно, що так. Чи під силу нам сьогодні будувати якусь капітальну споруду, цегла, бетон, все решта? Я навіть не знаю, скільки це можуть тільки сказати спеціалісти, але щось таке величезне нам, напевно, що не під силу. Натомість, я думаю, що нам під силу було б щось таке, знаєте, чому і називається манеж, щось таке з легких конструкцій, типу фізкультурного манежу, але він не зовсім підпадає під параметри, під все решта. І, власне, такого в Україні немає. Де би це найкраще було будувати? Франківську, Тисниця, Богородчани, Коломия, Калуш. Ну, очевидно, що Франківськ, бо столиця, найбільше людей. Бо ця спортивна споруда потрібна не тільки для проведення змагань, не тільки для тренувань, але, по-перше, а по-друге, якщо для змагань, то аби побільше людей могло прийти, але для занять поточних дітей, спортсменів. Де їх найбільше? Ну, очевидно, що Франківську. Де краще будувати? Будувати на власній землі чи шукати і вирішити питання на власній? На Шухевичі це наша земля, наша обласна земля. Плюс, я просто об'єктивно кажу, а рішення потім до когось приймати. Плюс це наша є дитяча спортивна школа Олімпійського резерву, яка би там займалася. Що би змінилося, на мою думку, тільки на краще? Був відкритий стадіон, де грали чи не грали в футбол, бо він там такий трошки проблемний, і займався атлетикою, став би закритий. І знову би грали в футбол, зайнялися б легкою атлетикою, і не тільки нею, але і баскетбол, і волейбол, і бокс, і боротьба, і все решта. Одну хвильку зараз. Я думаю так, шановні колеги, буде правильно. Чи це потрібно будувати, я думаю, що без сумнівів, щось таке зробити, спортивне. Бо сьогодні в світі, от підійти в Польщу, у кожному повітовому містечку є щось подібне. А в нас немає не то, що на всю область, на всю Україну. Сьогодні така більш-менш нормальна динаміка бюджету, і в принципі, якби ми трошки піднатужилися, плюс залучили партнерів, чи з міста, чи з держави, це було б під силу з декілька років збудувати. І це був би такий живий пам'ятник нам всім. Що залишили б все нормальний слід. Я сьогодні звертаюся у прямому ефірі до Івано-Франківського міського голови і міської ради. І до всіх інших голів і міських рад. Світ клином на Франківську не зійшовся. Подавайте пропозиції. Подавайте пропозиції. Яка пропозиція краще переможе? Може, це Богородчани, я не знаю. Може, Тисниця. Може, Коломия, може, Калуш, я не знаю. Просто Франківськ найбільше годиться для того, бо тут найбільше скупчення людей. Ви розумієте, так? У будь-якому іншому районному центрі це гірше, але це, ну, не біда. Просто з Франківська будуть їздити на спорт у Коломия або в Калуш. Або в Тисменицю, дивитися. Або в Солотвину, нема питань. Тому, якщо говорити серйозно, а без якихось, ну, жартів, ми дійсно, давайте в обласній раді, я це кажу в прямому ефірі, щоб чули всі достойники влади, давайте пропозиції. Якщо Франківськ не захоче, ну, то хтось інший може захоче. Але ми від свого не відступимося. Тому що краще людей спонукати до занять спортом і здоровим способом життя, аніж викидати гроші на лікування. Краще робити їх здоровими. Головне, що голова комісії погоджується. Тому, шановні колеги, це нам просто для роздумів. Ми зараз питання не розглядаємо, це нам для роздумів. Я повторюю ще раз. Ми в обласній раді чекаємо пропозицій від міст обласного, як мінімум, значення.
Пропонуйте, будемо розглядати. Дякую. Пане голово, будь ласка. Я дякую, Олександру Максимовичу. Я знову ж таки в прямому ефірі. Мені сьогодні багато людей в цьому залі користувалось тим, що я все-таки з державницької позиції підходжу до даної проблеми, і те, що я прожив життя в спорті, і розумію, що таке спорт, і виріс на стадіоні, бувша вулиця Чернишевського, дитяча-юнацька спортивна школа. Я хочу сказати наступне. Я дякую, Олександр Максимович, за вашу позицію, то, що ви підняли це питання, що на сьогоднішній день в нас саме в місті Івано-Франківську є можливість на ряду з стадіоном, який ми сьогодні збудували по програмі «Хектрик», з тими планами, які ми сьогодні поставили, і я горжуся тим, що почалися роботи на спортивному майданчику Івано-Франківського університету нафти і газу, адже там буде легкоатлетичний стадіон, вибудований за всіма європейськими стандартами. І сьогодні ми підняли питання щодо будівництва манежу. Так, можливо, там назви можуть бути іншими, потрібно, звичайно, провести дискусію, але я долучаюсь до того, що я підніму питання і крім того, що ми будемо шукати джерела фінансування як з місцевого бюджету, так звертаємося до міської ради, ми сьогодні звертаємося до наших депутатів Верховної Ради з бюджету, бюджетного комітету Верховної Ради, я буду звертатися до прем'єр-міністра, і я думаю, що ми спільними зусиллями ми проведемо цивілізовану дискусію, ми залучимо спортивну громадськість, і я хочу вам сказати наступне. Люди, рік, два, три пройде, якщо ми зараз це питання перетворимо, де будувати, ми його не скоро збудуємо. Чи є запитання? Є запитання. Я за те, що нам потрібно сісти за круглий стіл перемовин, виконавчий, представницький в Раді, депутатському корпусу, громадськості. І я переконаний, ми покажемо всій Україні, що Івано-Франківська область, а саме Івано-Франківськ, здатні домовлятись. Я нікого ніколи не хотів образити, я закликаю всіх до цивілізованих перемовин, а сьогодні в цій сесійній залі дякую вам, Олександр Максимович, за те, що ви підтримали, в тому числі і мою пропозицію. Дякую, Олег Романович. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного про план діяльності обласної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2018 рік. Проєкт рішення номер 20 на окремому аркуші доповідає Василь Іванович Ладій, перший заступник голови обласної ради. Проєкт рішення розглянути на засіданні постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, розвитку малого і середнього бізнесу рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Будь ласка. Шановні колеги, відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні та про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, регуляторні органи, у нашому випадку це наша обласна рада, затверджують плани діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на наступний календарний рік. Законодавство передбачає таке затвердження не пізніше 15 грудня поточного року. Тому вам пропонується відповідний проєкт рішення. У разі потреби доповнення переліку регуляторних актів ми будемо такі зміни вносити. Дякую. Даний проєкт рішення розроблений обласною державною адміністрацією. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає. Чи є пропозиції до проєкту рішення? Бажаючи взяти участь у обговоренні? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримався? 55 за, проти, утримувався, немає. Дякую, рішення прийнято. Прошу здавати бюлетені. Розглядається питання про внесення змін до програми розвитку освіти Івано-Франківщини на 2016-2023 роки зі змінами. Проєкт рішення номер 21 в окремій брошурі. Доповідає Кимакович Віктор Єстахович, директор департаменту освіти, науки, молодіжної політики обласної державної адміністрації. Проєкт розглянути на засіданнях постійних комісій обласної ради з питань гуманітарної політики, свободи слова, з питань бюджету, фінансів та податків. Рекомендовано до розгляду на сесії. Колеги, може запитання є? Чи є пропозиція до проєкту рішення? Бажаючи взяти участь у обговоренні? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? Дякую. 55 за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Здається, питання про внесення змін до рішення обласної ради від 25.12.2015 року про обласну програму «Теплий заклад культури Прикарпаття» на 2016-2020 роки. Проект рішення номер 22 в окремій брошурі. Доповідає Федорак Володимир Васильович, начальник управління культури національної стратегії обласної державної адміністрації. Проект розглянуто на засіданнях постійних комісій обласної ради з питань гуманітарної політики, свободи слова, з питань бюджету, фінансів, податків. Рекомендовано до розгляду на сесію обласної ради. Колеги, чи є запитання доповідача? Пропозиції до порядку, до проекту рішення? Бажаючи взяти участь в обговоренні? Немає. Є, будь ласка. До мікрофона, будь ласка. Манолій Пісюряк, фракція «Свобода», 3-й виборчий округ. Володимир Васильович, повністю підтримую програму, але тут, де виконавцю доручити районні державні адміністрації, бо там написали районні державні адміністрації, адже заклади культури на районних бюджетах більшості в селах є. І в великих містах там ще проблеми нема, а в селах вони холодні, бідні, нещасні. Нехай вони будуть теж виконавцями. Шановні колеги, чи є ще бажаючі задуматися обговорення? Ставлю голосування проект рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? «55 за, проти утримувалися немає». Рішення прийняте. Розглядається питання про внесення змін до комплексної цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Івано-Франківської області на 2016-2020 роки. Проект рішення номер 23 в окремій брошурі доповідає Дембич Іван Іванович, заступник начальника управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації. Проєкт розглянути на засіданнях постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, розвитку малого і середнього бізнесу, з питань бюджету, фінансів, податків. Рекомендовано до розгляду на сесії. Каже Остап Савич, що питання дуже добре у комісії було опрацьоване. Колеги, всі маєте матеріал на руках? Та? Чи є запитання до доповідача? Пропозиції до проєкту рішення? Остап Савич, не хочете виступати? Ні, так? Манолій Васильович, не хочете виступати? Ні. Добре, колеги, ставлю проєкт рішення на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? «55 за, проти утримались немає». Дякую, рішення прийняте. Здається питання про внесення змін до регіональної цільової програми фінансової підтримки комунального підприємства обласної ради з питань пошуку перепоховання жертв воєн, депортації, репресій тоталітарних режимів. Пам'ять на 2016-2018 роки. Проєкт рішення номер 24 в окремій брошурі доповідає Тимків Василь Васильович, директор комунального підприємства обласної ради з питань пошуку перепоховання жертв воєн, депортації, репресій тоталітарних режимів. Пам'ять. Проєкт розглянути на засіданнях постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальної власності, розвитку малого і середнього бізнесу, питань бюджету, фінансів, податків. Обидві комісії рекомендували до розгляду. Колеги, чи я щось не зрозуміло в проєкті рішення? Питань немає? Бажаючи взяти участь в обговоренні є? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу визначатися, хто за? Проти? Утримався? «55 за, проти утримались немає». Рішення прийняте. Здається питання про внесення змін до обласної програми пошуку та перепоховання жертв воєн, депортації, репресій, тоталітарних режимів на 2016-2018 роки. Проєкт рішення номер 25 в окремій брошурі. Доповідач той самий, Тимків Василь Васильович. Проєкт рішення розглянуто в комісіях, рекомендовано до розгляду на сесії. Чи є запитання, колеги? Немає запитань. Пропозиції до порядку до проєкту рішення немає? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? «54 за, проти утримались немає». Рішення прийняте. Розглядається питання про затвердження регіональної цільової програми відродження Галича як давньої столиці України на 2018-2021 роки.
Проект рішення номер 26 в окремій брошурі. Доповідає Федорак Володимир Васильович, начальник управління культури, національної та релігії обласної державної адміністрації. Проект розглянуто на засіданнях постійної комісії обласної ради з питань гуманітарної політики і свободи слова, з питань бюджету, податків і фінансів. Рекомендовано до розгляду на сесії. Будь ласка, декілька слів. Послухайте все-таки, декілька слів. Дана програма передбачає дійсно розвиток не тільки давнього Галича, як відомої історичної колиськи духовності, але і місця, яке в свій час було центром Галицько-Волинського князівства і Київської Русі. Згідно даної програми передбачається ціла низка наукових, археологічних проєктів, також передбачається кошти на покращення інфраструктури, випуск науково-популярної історичної літератури, проведення конференцій і, очевидно, інших заходів, які сприятимуть розвитку історичної, культурної спадщини міста Галича і в цілому Галичини. Крім того, хочу сказати в даному контексті, що є розуміння, підтримка Міністерства культури України, яке теж долучається в цьому контексті до проведення ряду заходів, зокрема і всеукраїнських міжнародних конференцій, наукових проєктів. Ми знаємо чудово, що на території Галича є національний заповідник «Давній Галич», де є фахівці відповідного рівня. І активно в цьому контексті працюють Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника і ряд громадських організацій. Колеги, чи є запитання? Є. Будь ласка. Манолій Піцюряк, фракція «Свобода». Володимир Васильовичу, у мене таке питання. На території заповідника є музейний комплекс, музей, приміщення. І, по-моєму, минулого року чи позаминулого року ми з Галиною Васильовною Карп піднімали питання щодо проведення ремонту перекриття. Він потребує нагального фасаду і перекриття. Він є прикрасою. Бачу, в програмі цих заходів немає. Чи вже виконали, чи плануєте? Якщо ні, то, будь ласка, доповнити, щоб цей музей, сам музей, то вид Галича, вид того музею, самого комплексу, щоб його упорядкувати. Я хочу сказати, Анатолію Васильовичу, що наш національний заповідник «Давній Галич», в юрисдикції якого є ряд об'єктів, про які ви говорите, фінансується з державного бюджету Міністерством культури України. Але дана програма не є догмою, вона може доповнюватися, і в процесі розвитку депутати нашої обласної ради, фахівці можуть давати пропозиції, які будуть враховані. Я дав пропозицію, прошу включити, дякую. Будь ласка, мікрофон зала. Василь Попович, фракція «Свобода». Скажіть, будь ласка, пане Володимире, хто автор цієї програми і чому вона не завізована заступником з гуманітарних питань паном Ігорем Посічником? Значить, вона ще не пройшла всі процедури? Дана програма пройшла всі процедури, просто в мене особисто є всіма візами. Василь Борисович, пояснюю вам і колегам. З приводу автора. Попередньо подавалися матеріали на розгляд відповідний з подачі депутата обласної ради Сергія Васильовича Адамовича. Пізніше були пропозиції від національного заповідника «Давній Галич». З приводу програми тут чітко розписано, хто за що відповідає. Керівник програми, заступник голови адміністрації Ігор Пасічняк, підпис є. Просто в процесі обговорень були пропозиції, які враховані, подані. Може, десь роблячи копії, щось не врахували. Чи є ще запитання? Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні? Я подам вам. Немає. Чи є пропозиції до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався? За, проти, утримувалось, немає. Рішення прийнято. Розглядається питання про регіональну цільову програму розвитку молодіжного житлового будівництва в області на 2018-2020 роки. Проєкт рішення номер 27 в окремій брошурі. Доповідає Магулій Галина Іванівна, заступник директора департаменту будівництва житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури обласної державної адміністрації. Постійна комісія обласної ради з питань бюджету, фінансів, податків рекомендувала проєкт рішення до розгляду на сесії обласної ради. Проєкт так само розглянули члени комісії обласної ради з питань розвитку промисловості, будівництва, архітектури, дорожнього житлового комунального господарства. Будь ласка, Галина Іванівна. А що, дійсно є матеріал на руках у вас? Є, так? Всі маєте?
Може, є запитання до доповідача? Немає запитань? Чи є пропозиції до проєкту рішення? Немаєте? Є пропозиція підтримати, так? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 55 за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Здається питання про програму удосконалення казначейського обслуговування коштів місцевих бюджетів на Франківській області на 2017-2018 роки. Проєкт рішення номер 28 в окремій брошурі доповідає Смачило Вера Степанівна, начальник головного управління Державної казначейської служби України в Франківській області. Проєкт розглянуто на засіданні постійної комісії по розгляду питань бюджету, фінансів, податків, рекомендовано до розгляду на сесії. Будь ласка, Віра Степанівна, все-таки два слова, шановні колеги, послухайте. Шановний голово, шановні депутати, виноситься на розгляд програма удосконалення казначейського обслуговування бюджетних коштів місцевих бюджетів в області. Ця програма повинна забезпечити удосконалення казначейського обслуговування за слідуючими напрямками. По-перше, це впровадження нових прогресивних форм здійснення розрахунків за допомогою системи дистанційного обслуговування клієнт-казначейства. По-друге, це забезпечення подання електронної звітності, яка вводиться за результатами першого кварталу 2018 року. Крім того, програма забезпечить безперебійний обмін інформацією між Державною казначейською службою, головним управлінням і департаментом фінансів, а також забезпечить захист інформаційно-телекомунікаційної системи органів казначейства від зовнішніх впливів, а саме кібератак, які, на жаль, в наш час дуже почастішили, і ми, органи казначейства України, в грудні минулого року пережили кібератаку, яка була дуже серйозною, і 6 грудня органи казначейства повністю не проводили платежі як за надходженнями, так і за видатками. І це поставило під такий, могло зірвати завершення бюджетного року. Тому на захист інформаційно-телекомунікаційної системи органів казначейства потрібні кошти для посилення такого захисту. Все зрозуміло, Ростопане, зрозуміло. Колеги, чи є запитання? Як немає? Манолій Васильович Піцюряк, будь ласка. Манолій Піцюряк, фракція «Свобода», головний лікар Солотинської районної лікарні. Віра Степанівна, дивіться, я підтримую повністю, і те, що казначейство має працювати, це без варіантів. Але є така система, от те питання, яке ми сьогодні декілька разів розглядали, стан заборгованої зарплати. У нас така колізія. Наші працівники працюють. От ми, зараз не маючи призначення, листопад місяць нарахували зарплату. Де у кого не було виплачено за жовтень. Ми мали би реєструвати її як заборговану зарплату. Але оскільки немає призначень, ми це не можемо робити. Яким чином вийти? Ви не реєструєте, бо ви не маєте права реєструвати, а ми не маємо права людей скоротити. Якщо буде ця програма комп'ютерна з тими захищеними, чи вона дасть нам можливість заднім числом оті борги потім показувати? Тобто ми повинні виходити, призначення, зарплата і крапка, і поїхали, і тоді буде нормально працювати. Тож я думаю, що ми вам посприяємо, але казначейство буде працювати у співпраці з усіма бюджетними установами. Дякую. Казначейство співпрацює з місцевими бюджетами. На рахунок реєстрації зобов'язань, то відповідно до бюджетного кодексу зобов'язання реєструються в межах бюджетних призначень. Коли будуть бюджетні призначення, всі зобов'язання будуть зареєстровані. Тут казначейство ні до чого, на жаль. Колеги, чи є ще запитання або пропозиції? Є. Будь ласка, мікрофон в залі. Святослав Некорович, фракція «Самопомочі». У мене ще таке риторичне питання. Ця структура казначейства, вона в 2012-2013 році всій красі показала себе, що це ручний механізм будь-якої влади, яка в будь-який момент може заблокувати будь-який рахунок. Цей тиск на місцеве самоврядування завжди був. Тобто, чи коректніше нам просто, як депутатам обласної ради, в межах децентралізації ліквідувати це казначейство і дані послуги поставити на якийсь банк, ніж зараз його допомагати? Ну, таке риторичне питання, Олександр Максимович, до вас. Мені здається, що в гіршому стані ця служба була в часи князя Володимира Мономаха. Але вона сьогодні виправляється.
Я хочу сказати, що структура сама непогана. Питання років, коли не проводилися платежі, зараз багато про це питання розказують. Кошти були вилучені пенсійним фондом для позики пенсійному фонду на виплату пенсії. Відповідно, казначейство працювало в межах тих коштів, які були. Тому сказати, що структура не справилася, це несправедливо по відношенню до структури. А в зв'язку з тим, що не було доходів, був такий пункт в законі про бюджет, що казначейство надає безвідсоткові позики пенсійному фонду на суму, яку не вистачає на виплату пенсії. Тому, відповідно, на інші платежі коштів не вистачало. На сьогодні пенсійний фонд також винен органу казначейства, верніше казначейству України, ці позики, які він на сьогодні ще не віддав. Тому не структура в цій ситуації. Пересте пані, ми будемо вважати, що ви публічно надали безоплатну консультацію для майбутньої наукової роботи про історію розвитку казначейської служби України. Колеги, чи є ще якісь запитання, зауваження? Немає. Ставлю питання на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? «55 за, проти, утримались немає». Рішення прийняте. Розглядається питання про утворення Івано-Франківської обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту, затвердження її статуту. Проект рішення номер 29 в окремій брошурі. Доповідає Оклієвич Оріс Євгенович, начальник управління спорту обласної державної адміністрації. Проект рішення до антисійних постійних комісій обласної ради, стані гуманітарної політики, свободи слова, стані соціально-економічного розвитку, управління комунальної власності, спорту малого середнього бізнесу. Рекомендовано до розгляду на сесії. Знову ж таки, все-таки декілька слів, шановні колеги, незважаючи на те, що часу бракує, послухайте, це важливо. Шановний Олександре Максимовичу, шановні депутати, на розгляд сесії пропонується рішення про утворення дитячо-юнацької спортивної школи комплексної зимових видів спорту. Мається на увазі, що при створенні цієї школи туди увійдуть три спортивні школи спортивних товариств. Це спортивне товариство «Україна», яке знаходиться в Косові, спортивного товариства «Україна», яке знаходиться в Ворохті, і спортивного товариства «Спартак», яке знаходиться на сьогоднішній день в селі Бугрівка Богородчанського району, які отримують з обласної ради тільки фінансову підтримку, тобто на заробітну плату. Ці школи увійдуть всі в одну комплексну спортивну школу, яка буде базуватися в Ворохті. Дякую. Запитання є, колеги? Чи виступи? Ні, запитання. Запитання. Будь ласка, мікрофон із залу. Андрій Марічин, фракція «Воля». Шановний доповідач, зважаючи, як для мене і для багатьох, напевно, депутатів, серйозність цього питання, мене звучить, я в брошурці не знайшов, там, де є фінанси, скільки вся фінансові затрати потрібно на цілий рік на цю школу? І хоча б двома словами ви б відповіли, як ви бачите розвиток зимових видів спорту у нашому краю, тому що я вважаю, він у нас нижче плінтуса. Ну, то, що він нижче плінтуса, це я теж з вами згідний. Тому ми і створюємо цю спортивну школу. На сьогоднішній день про якісь додаткові витрати на утримання цієї школи не ведеться. Всі кошти, які були, будуть виділені і затверджені бюджетом 22 грудня на підтримку трьох шкіл на заробітну плату. Тобто ці всі кошти акумулюються і перейдуть в одну школу. Ні один працівник не буде звільнений, то що зміниться, не буде трьох директорів спортивних шкіл і не буде заучів. Зрозуміло, будь ласка, наступне запитання від мікрофону в залі. Ігор Дебенко, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Оресте Євгеновичу, власне, звичайно, важливе питання, але мене цікавить, чи обговорилося воно зі спортивною громадськістю області, це раз. І два, хотілося б почути від вас, як людини, яка безпосередньо представляє спортивну громадськість області, що було в цій залі до перерви. Дякую. Ну, питання по створенню шкіл, воно обговорювалося давно. Спортивні товариства поставлені до відома, так як вони є на сьогоднішній день власниками цих спортивних шкіл, які ледве функціонують. Там всі повідомлені, всі погоджуються, тобто ми бачимо тільки це на краще. З тих подій, які сьогодні відбувалися на сесії обласної ради,
Ну, я можу що сказати? Одно. Ну, не одно. Колись стадіон у Емблі в Лондоні, визнали його, що він застарілий. Його розібрали, побудували сучасну споруду. Недавно я бачив в інтернеті, як в Америці, не пам'ятаю в якому штаті, теж зірвали спортивний комплекс, бо він рахується застарілий, побудували новий. Якщо у нас на сьогоднішній день немає ні одної в Україні, це я вам відповідаю на 100% сучасної спортивної споруди, яка б відповідала міжнародним стандартам. На сьогоднішній день тільки в місті Сумах є манеж, який має 6 дорожок по колу, який побудував в свої часи ректор банківської академії, якого потім чуть не посадили в тюрму, бо ніби як не було використано коштів. По-перше, якщо ми цей спортивний комплекс збудуємо, такий, як ми його бачимо, сучасними усіма інфраструктурами, він буде сертифікований міністерством, тобто він получить по сертифікації найвищу категорію, що дасть змогу проводити змагання міжнародного рівня і для наших дітей, нема про що говорити, що я можу говорити, ми всі прекрасно розуміємо. Спортивна громадськість за чи проти? Я думаю, що за. Я би не сказав, що це вся спортивна громадськість, яка сьогодні була присутня, там ж треба розібратися, що це за спортивна громадськість. Тому я ще раз акцентую перед головою міст. Хто хоче, щоб в нього відбувалися змагання міжнародного масштабу, подавайте заявки. А насправді Дибенко хотів трошки інакше запитати. Він хотів запитати, чому нема групи підтримки, бо завжди, коли ми щось нове робимо в спорті, приходить група підтримки. А зараз нема. Я взагалі-то привик сам за все відповідати. Манолій Васильович Піцуряк, будь ласка. Манолій Піцуряк, фракція «Свобода», 3-й виборчий округ. Орес Євгенович, в мене є запитання, бо я завжди з пересторогою відношусь тих питань, коли йде загальна централізація і пояснюють, що буде менше директорів, менше бухгалтерії і буде ефект якісніший. Спортивна школа в Богрівці, «Спартак», має великі досягнення, має багато дітей, які пройшли як школу цю, досягли висот. В Богрівці одна з найкращих у Європі трас по спортивному зимовому орієнтуванню. Це говорили ті люди, які були чемпіонами Європи. По цьому я був, чи ми не втратимо такий комплекс, такий навчання, як би то не було, він до сьогодні досить нормально працював. Адже центр Ворохки, і повірте мені, я завжди відстоюю, щоб навіть маленький колектив був юридичною особою, а не казати, що в центр і так буде. Я буду вам допомагати в тому плані, що спокійного життя, поки ми тут будемо, ви не будете мати, якщо будете ображати тих спортсменів чи ту територію, де займалися в Богрівці. Прошу вас. Буде у Ворохі центр, але там має ще кращі умови бути, як дотепер, якщо на то пішло. Дякую. Я відповім вам на питання. Ви не зрозуміли. Створюється обласна комплексна спортивна школа. Тобто це не означає, що в селі Бугрівка нічого не буде. В селі Бугрівка буде філія. Просто не буде вона називатися дитячо-юнацька спортивна школа «Спартак». І повірте мені, що якщо дитячо-юнацька спортивна школа знаходиться в кімнаті в загальноосвітній школі, то це не школа. Краще нехай там буде філія. А центр буде у Ворохі. І вони нехай наводять порядки, і в Косові буде філія. Вони ж не, їх же ж не знищують. Вони просто входять, але залишаються філіями в тих районах, де вони є. А я би інакше навіть сказав. Питання в чому насправді найголовніше, бо ми 2 роки дискутуємо. Питання в тому, ми фінансуємо добровільні спортивні товариства, чи ми фінансуємо нашу обласну комунальну школу? Ніхто їх не заставляє і не тягне на лагачі. Не хочете перебивати своїми добровільними внесками, а хочете фінансування, ходіть і дотримуйтесь порядку. От і все. Голово, дякую, будемо підтримувати. Чи є ще запитання або зауваження, шановні колеги? Немає? Чи є пропозиції до проєкту рішення? Немає? Ставимо голосування проєкту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Та чого не кажуть? 54 за, проти, утримуюсь, немає. Дякую, рішення прийняте.
Задається питання про навчання депутатів та осіб, які перебувають в кадровому резерві органів місцевого самоврядування. Проєкт рішення номер 30 на окремому аркуші. Доповідає Мельничук Василь Іванович, голова постійної комісії обласної ради з питань регіональної політики, децентралізації і розвитку місцевого самоврядування. Проєкт рішення розглянути на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів, податків, рекомендовано до розгляду на сесії. Колеги, у вас на руках є проєкт рішення, у вас на руках є перелік осіб, які плануються до навчання за рахунок коштів обласного бюджету. Хтось із них депутат, хтось із них у кадровому резерві. Чи є у вас запитання до доповідача? Немаєте запитань? Чи є пропозиції до проєкту рішення? Можете когось додати, когось відняти? Немаєте? Тоді ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Дякую. Проти? Утримався. Прошу порахувати. 50 за, 3 утрималися. Дякую, рішення прийняте. Розглядається питання про... Про звіт постійної комісії обласної ради з питань гуманітарної політики свободи слова. Проєкт рішення номер 31 в окремій брошурі. Доповідає Черневий Юрій Іванович, голова постійної комісії обласної ради з питань гуманітарної політики свободи слова. Проєкт розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань гуманітарної політики свободи слова. Рекомендовано до розгляду на сесії. Шановні колеги, у вас матеріали є? Чи маєте бажання слухати Юрія Івановича? Немає. Є запитання до роботи? Є. Запитання до роботи голови комісії. Олександр Васильович, можливо, будь ласка, можна репліку? У двох словах, будь ласка, Юрій Іванович, скажіть. Шановні депутати, вам представлений наш звіт. Я з вашого дозволу тільки скажу два слова по сьогоднішньому резонансному питанню, яке зранку ми розглядалося. Ми повинні всі одне зрозуміти. Якщо ми хочемо збудувати і на базі спортивної школи Олімпійського резерву, то якщо там є Олімпійська школа, то яку вона повинна мати базу? Якщо ми собі уявляємо, що ми будемо олімпійців готувати на тій базі, яка вже існує 50 років з косметичним ремонтом, то нічого не вийде. Тому нам треба дуже добре і тим, хто виступає проти цього спорткомплексу, подумати, яких олімпійців і де ми будемо готувати. А така можливість у нас в області є. Дякую. Дякую, Юрію Івановичу. Є запитання, чи є бажання взяти участь в обговоренні? Є бажання взяти участь в обговоренні. Юрій Іванович, будь ласка, займіть своє робоче місце. Будь ласка, мікрофон в залі. Депутат Дебенко. Ігор Дебенко, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановний Юрій Івановичу, шановні члени комісії, власне, хотілося б подякувати всім вам за роботу протягом цієї каденції. Хотів би відзначити, що, надзвичайно, фахова комісія підходить до розгляду кожного питання. І, власне, бажаю таку можливість продовжувати. Дякую. І так, за дужками залишив Ігор Богданович. І особливо дякуємо за ті рішення, які приймали щодо збільшення фінансування обласного телебачення Галичини. Будь ласка, Адамович Сергій. Я хотів подякувати Юрію Івановичу, керівнику комісії, і сказати, що наша комісія працює дійсно в інтересах області. У нас немає якихось партійних речей, які би заважали розвитку. І я не знаю, як це правильно оформити, але те, що творилося ранком, депутат Мєрінов, який є депутатом міської ради і знає всі механізми, це, напевно, ганебно, що він не міг прийти на комісію і презентувати своє бачення того питання, що він тут витворяв. На комісії у нас абсолютно доброзичлива ситуація, ми б його вислухали і якось прореагували. Тобто це, мабуть, можливо, цей апарат мав би написати на комісію з питань законності етики міськради, тому що він геть бить Івано-Франківську міськраду своєю поведінкою. А загалом дякую комісії за гарну роботу. Дякую. Дякую. Колеги, чи є зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? «53 за, проти утримуюсь, немає». Рішення прийняте. Розглядається питання про затвердження висновків про вартість продажу об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Проєкт рішення номер 32 в окремій брошурі доповідає Даниш Василь Степанович,
начальник управління об'єктами спільної власності та громад області. Проєкт розглянути на засіданні постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, розвитку малого і середнього бізнесу. Рекомендовано до розгляду на сесії з врахуванням пропозицій комісії. Будь ласка, Василь Степанович. Шановні депутати, даним рішенням пропонується затвердити висновки про вартість продажу об'єктів за наступними адресами. Це площа Ринок 8, площа 5,68 квадратних метра. Один об'єкт, другий об'єкт також за цією адресою, площа Ринок 8 у місті Івано-Франківську, площею 36,82 квадратних метра. І третій об'єкт, нежитлові будівлі площею 2096,9 квадратних метрах та споруди площею забудови 119,6 квадратних метра, вулиця Максимович 10 у місті Івано-Франківську. Колеги, чи є якісь запитання до доповідача? Оскільки є пропозиції комісії, пропоную прийняти проєкт рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? За, проти, утримувалось, немає. Шановні колеги, є пропозиція комісії не розглядати питання щодо затвердження висновків про вартість продажу нежитлових будівель 2096,9 квадратних метрів споруд площею забудови 119,6 квадратних метра на вулиці Максимовича 10 Франківську, поки не будуть виготовлені документи на власність землі під об'єктами. Очевидно, що рація є. Якраз зараз наш відділ земельних ресурсів займається упорядкуванням земельної власності нашої спільної власності громад області скрізь, в тому числі в місті Франківську. Тому ставлю на голосування пропозицію комісії, що з проєкту рішення вилучити висновки про вартість об'єкту на Максимовича 10. Хто за пропозицію комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? 50 за, проти, утримувалось, немає. Дякую. Чи є ще пропозиції до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення в цілому з урахуванням проголосованої пропозиції. Хто за? Проти? Утримався? 51 за, проти, утримувалось, немає. Рішення прийняте. Розглядається питання про укладення громадської організації Всеукраїнське об'єднання українців Донбасу і Криму договор на безоплатне користування нерухомим майном. Проєкт рішення номер 33 на окрему марку, що доповідає Даниш Василь Степанович, начальник управління об'єктами спільної власності територіальних громад області. Проєкт розглянути на засіданні постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, розвитку малого і середнього бізнесу, рекомендовано до розгляду на сесії. Будь ласка. Пропонується укласти договір з даною організацією терміном на один рік, площа 6734, адреса вулиця Звеселянок, 62, в місті Івано-Франківську. Колеги, ще раз акцентую для тих, хто, може, не пам'ятає, будь-яке надання в безоплатну оренду приміщень розглядається тільки на сесії обласної ради. В даному випадку ми давали на рік і знову продовжуємо на рік оренду для цієї громадської організації. Чи є запитання? Чи є пропозиції до проєкту рішення, колеги? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 51 за, проти, утримувалось, немає. Рішення прийняте. Розглядається питання про продовження терміну дії оренди, дії договору на безоплатне користування нерухомим майном на вулиці Відоняка, 11А у місті Калуші. Проєкт рішення номер 34 на окрему маркуші. Доповідає Даниш Василій Степанович, начальник управління об'єктом спільної власності територіальних громад області. Проєкт розглянути на засіданні постійної комісії постраждання з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, розвитку малого і середнього бізнесу, рекомендовано до розгляду на сесії. Степанович, коротко поясніть, що за споруда, бо я думаю, що більшість не знають. У нас є комунальне підприємство «Льодова арена», який надає послуги «Карпатнафтохік», тобто він оплачує електроенергію. Ми безоплатно пропонуємо продовжити дію договору. Вони орендують цю трансформаторну підстанцію, через яку надають нам ці послуги безоплатно. Чи є запитання, колеги? Чи є пропозиції до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 51 за, проти, утримувалось, немає. Рішення прийняте.
Розглядається питання про нерухоме майно спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області на площі Міцкевича 4 в місті Івано-Франківську. Проєкт рішення номер 35 на окремому аркуші. Доповідає Даниш Василь Степанович, начальник управління об'єктами спільної власності територіальних громад області. Проєкт рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань соціального економічного розвитку, управління комунальної власності, розвитку малого і середнього бізнесу, рекомендовано до розгляду на сесії. Будь ласка, Василь Степанович, коротко. З метою збереження та ефективного і раціонального використання майна за адресою площі Міцкевича 4, що є об'єктом культурної спадщини в місті Івано-Франківську, пропонується наступне комплексне рішення. Перше. Передати в орендах на умовах конкурсу підвальні приміщення площі. Шановні колеги, чи є запитання? Немає запитання. Є, будь ласка, мікрофон в залі депутата Таманюк. Шановний Василю Степановичу, оскільки в проєкті рішення пунктом 4 передбачається включити до переліку об'єктів спільної власності будівлю, яка підлягає приватизації. Скажіть, будь ласка, що знаходиться будинок літера Б площею 174 квадратних метри на сьогодні? Так? Що знаходиться на сьогодні? На сьогодні там знаходиться баня. Сауна. Сауна. Чиї власності воно, ну не власності, а орендаря, чи яким чином це регламентується на сьогодні? На сьогоднішній день всі договори, які там були, вони здавалися в оренду попереднім орендодавцем, це нашим радою професійних профспілок. На сьогоднішній день ми пропонуємо, тому і це комплексне рішення. Ми бачимо, що цей об'єкт нам слід продати, а наступні здавати в оренду на комерційно привабливу основі. На ваш розгляд, колеги, тому що це так, це трошки окремо стояче приміщення. Ну, куди в яку оренду його здавати? Будемо ще готувати окремі рішення по цьому. Це тільки пропозиції, як ми бачимо використання. Але коли ми включимо до приватизації, буде оцінка, тоді ви будете розглядати оцінку і все решта. А, ви хочете запропонувати. Шановні колеги, просив надати слово голова Ради профспілок області, у користуванні якого до сьогоднішнього дня перебувало це майно у повному користуванні. Будь ласка, запрошую вас до слова. Ігор Євгенович Басюк, голова Ради профспілок області. Дякую. Шановний Олександр Максимович, шановні депутати. Ну, епопея навколо цього приміщення ведеться протягом багатьох років. 69 років в цьому приміщенні знаходились профспілки ще з 1948 року. Всі роботи по утриманню, відновленню, реконструкції цього будинку проводили профспілки. Ну і тому ми би просили вас, згідно рішення нашої звітно-виборної конференції, щоб залишили, раз так сталося, перший і другий поверх за профспілками. Але буквально останні перемовини, скажімо, з першим заступником голови обласної ради за участю моїх колег, керівників обласних галузевих профспілок, ну, прийшли до висновку, що немає іншого виходу, щоб залишили за нами тільки другий поверх на безоплатній основі. І терміном ми просили на 25 років, тому що один рік це, ну, зрозуміло є. Тому просили би все-таки вас врахувати те, що будинок збережений, добросовісно експлуатувався профспілками. Те, навіть от, що сьогодні, згідно рішення комісії, пропонується продати, воно з нуля зроблено все профспілками. Так складалося і до того, поки я прийшов у ці профспілки, і мною, ну, робили все для того, щоб ми могли виживати якось і виконувати цю статутну діяльність. Тому все-таки просили би від імені 160-тисячної профспілкової громади підтримати нашу думку, так як ми протягом багатьох років являємося вашими надійними партнерами, як обласної державної адміністрації, так і органів місцевого самоврядування. Крім цього, в цьому питанні нас підтримують значна частина поважних в області громадських організацій, ну, тому хотіли би розглянути. Без сумніву, приймати рішення вам, ну, а далі будемо бачити, як будемо його реалізовувати. Дякую. Дякую, Ігор Євгенович. Шановні колеги, тобто ви дякую, присідайте, будь ласка. Тобто ви зрозуміли, перший поверх ми хочемо, бо це центр міста, це приміщення має приносити гроші. Хто не орієнтується, це цей синій будиночок біля
цього, біля скверу Міцкевича. Перший поверх – комерційна оренда. На першому поверсі є там зал хороший для засідання, поремонтувати і знову ж таки давати в оренду тих, хто хоче проводити якісь там свої семінари, конференції, тому подібне. Другий поверх – пропозиція передати профспілкам на безоплатне користування, на яку кількість років зараз будемо радитися. Є дах, там розташовані підстанції стільникового зв'язку, знову ж таки в оренду. Є підвал і там кафе в оренду. Є сауна, що дати? Ну, от такий підхід. Правильно, неправильно. Сауна – це окремо, окремо стояче приміщення. Воно не завдасть шкоди тому тій історичній будівлі, якщо дійсно його продати. Бо, чесно кажучи, що з нею робити, як здавати в оренду там, і так далі, це таке сумнівне питання. Але зрештою це на ваш розсуд. Є пропозиція, колеги, є... Одну хвильку. Є пропозиція прийняти за основу. За основу. Бачу, що стоїть депутат, напевно, захоче взяти слово. За основу, а потім будуть якісь пропозиції, ми їх уточнимо. Хто за те, щоб проєкт рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримався? 50 за, проти, утримуюсь, немає. Рішення прийняте. Сергій Федорців, ви з цього приводу, так? Так. Будь ласка. Я хотів би звернути увагу шановних колег, громадськості, що завдяки цьому чоловіку, який щойно виступав на трибуні, обласний бюджет мінімум років 5, а то й всі 10, недоотримав мільйони гривень в свій бюджет, оренди і тому подібне. Більше 5 років він відмовлявся законним чином передати цей об'єкт. Багато судів, і аж нарешті, коли прокуратура втрутилась на стороні обласної ради, і суди погодилися з цією позицією, він змушений віддати це приміщення. Мало того, щойно, як нам роздали, що залишіть нам два поверха. Два поверха – це на хвилинку майже 800 квадратних метрів. Слава Богу, що є погодження на тільки другий поверх. Я підтримую це. Профспілки повинні працювати. Можливо, не на чолі з такою особою. Але на 25 років, мені здається, що ми заходимо дуже далеко. Реальний строк – це до кінця нашої каденції. Ми беремо на себе цю відповідальність, і нам до закінчення нашої каденції, грубо кажучи, 3 роки. От на ці 3 роки, а потім нова каденція, нехай перевіряє, дивиться і визначається. Можливо, забрати і другий поверх. Дякую. Дякую, це ваша думка і пропозиція. Будь ласка, мікрофон в залі. Адамович Сергій. Пропоную підтримати пропозицію Федорця відносно терміну оренди. І взагалі ганебно виходити, закриватися 160 тисячами членів профспілки. В якій черговості вони ходили у сауну? І як це відбувалось на добробуті наших членів профспілки? Ганебно, встидно. Дякую. Будь ласка, черговий виступаючий. Михайло Королик, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановний Олександре Максимовичу, ми вважаємо, що варто вивчити, в якому стані взагалі перебуває наше майно в центрі Франківська. І, мабуть, було би логічно, щоб те майно, яке в центрі Франківська, привести у відповідність, зробити правильні ремонти і здавати в комерційну оренду для того, щоб наповнити бюджет. А організації, які ми даємо в оренду за умовні кошти, перевести в менш привабливі з точки зору комерції приміщення, але які так само надаються на те, щоб там перебувати. Таким чином ми зможемо наповнити бюджет і допомогти у утриманні цих приміщень і розвитку нашої області. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ну, насправді, якщо ви звернули увагу в проєкті рішення, ми і плануємо кошти вилучені від оренди спрямувати на ремонт цього приміщення, підтримання його в належному стані. Воно насправді потребує достатньо серйозних коштів. І внутрішній ремонт, і зовнішній ремонт, і все решта, тим більше в центрі міста. От, зрозуміло, якщо за декілька років вилучені від оренди кошти ми використаємо настільки добре, що приміщення буде в хорошому стані, ну, ми завжди можемо прийняти своє рішення, вже кошти спрямувати в загальний фонд обласного бюджету, немає питань. Щодо оренди, ну, зараз продискутуємо, була пропозиція 3 роки, була пропозиція 25 років. От, Василь Іванович зараз теж подасть пропозицію, будь ласка. Шановні колеги, у мене є пропозиція до пункту 3 проєкту рішення, де мова йде про передачу Раді професійних спілок області і приміщення 2-го поверху 431 квадратний метр на площі Міцкевича в Івано-Франківську. В нас передбачено 1 рік. Як правило, ми так робимо, там, де у нас йде безоплатна оренда, ми 1 рік і щорічно розглядаємо це питання. Але в нас в практиці було вже, що обласна рада максимальний термін дала безоплатну оренду 10 років. Це був Ощадбанк.
Я пропоную, користуючись практикою, беречи до уваги оцей максимальний термін, коли ми вже надавали 10 років, я прошу голову поставити на голосування 10 років надати безоплатної оренди на другий поверх. І прошу врахувати, що ми дійсно спілкувалися з лідерами профспілок, ну і десь ми знайшли такий термін, вони просили більше, ми пропали один рік, що все-таки 10 років це був би той термін, який би сьогодні задовольнив і нас, і профспілки. Я прошу, колеги, підтримати саме такий термін. Дякую. Колеги, ну прозвучала пропозиція, якщо, звичайно, депутат не встане і не скаже, що знімає 3 роки. Прозвучала пропозиція 10 років. Є пропозиція один рік, ну, а ми для того і вносимо пропозиції, бо один рік вона в проєкті рішення. Більше немає жодних пропозицій, інших пропозицій немає. Немає, так? Ну, то є змушений поставити в порядку поступлення. Отже, була пропозиція передати приміщення другого поверху у безоплатну оренду строком на 3 роки. Хто за, прошу голосувати. Будь ласка, порахуйте. Будь ласка, оголошуйте. Поставте, будь ласка, на голосування. А хто проти? Хто утримався? Порахуйте. 16 за, 11 утрималися. Проти немає. Пропозиція не прийнята. Ставлю голосування пропозицію строк оренди на 10 років. Хто за, прошу голосувати. Прошу рахувати. Прошу рахувати. Має бути 43, а не більше чи менше. Будь ласка, оголошуйте. Хто проти? Порахуйте. Хто утримався? "26 за, 9 проти, 3 утримались". Рішення не прийнято. Шановні колеги, дивіться, у нас або залишиться в проєкті рішення один рік, або ми знайдемо якесь компромісне рішення щодо якої кількості років. Логіка є в одних і в других словах. Ну, перше, то, що профспілки там довший час працювали, то очевидно, що є рація в тому, щоб вони продовжили працювати там. Перше. Друге. Ну, в аспекті формування громадянського суспільства, ну, треба віддати належно. Сьогодні дуже важливий час, щоб профспілки захищали соціальні інтереси тих, кого вони об'єднують. Очевидно, що це треба. Треба. Ну, я пропоную давати таким чином. Давайте тоді я середнє запропоную. Мені депутати підказують. 5 років. От, показують на пальцях 5 років, так? Шановні колеги, я прошу підтримати. І колеги фракції «Свобода», прошу підтримати. 5 років. Ну, бо рік воно трошки, знаєте, потім через рік будемо повертатися знову до цього питання. Зрештою, люди повинні відчувати стабільність. Можна ставити? Інших немає пропозицій? Ставлю на голосування пропозицію надати термін оренди строком на 5 років. Прошу підтримати. За. Хто проти? Хто утримався? "47 за, проти утримались немає". Дякую. Рішення прийнято. Шановні колеги, рішення прийняте щодо пропозиції. Ставлю на голосування проєкт рішення в цілому з урахуванням проголосованої пропозиції. Хто за? Проти? Утримався? "49 за, проти утримались немає". Рішення прийнято.
Розглядається питання про укладення з комунальним підприємством обласної ради стань пошуку і перепоховання жертв воєн, депортації, репресій тоталітарних режимів пам'ять, договору на безоплатне користування нерухомим майном. Проект рішення номер 36 на окремому акту, що доповідає Даниш Василь Степанович, начальник управління об'єктами спільної власності територіальних громад області. Проект рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальної власності, розвитку малого середнього бізнесу, рекомендовано до розгляду на сесії обласної ради. Пропонується укласти з нашим комунальним підприємством пам'ять договір на 3 роки. Шановні колеги, це наше комунальне підприємство. Я бажаю, чи задаються обговорення? Будь ласка. Є пропозиція, будь ласка. Шановні колеги, враховуючи, яку потужну роботу виконує це підприємство, я думаю, про нього ви часто чуєте в інтернеті, адже вони роблять велику справу, велику місію. Я думаю, що ми можемо взяти на себе відповідальність, якщо не буде заперечень, і дати їм можливість отримати оренду на 5 років все ж таки. Будь ласка, Василь Степанович. Ми не проти також, але більше 3 років це є нотаріально посвідчений договір. Нам треба платити за... Там вже є технічні питання, треба... Ми будемо краще продовжити через 3 роки. Максимальний ніж... через 3 роки знову продовжити. Добре, дякую. Знімається, так? Інших пропозицій немає? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? 50 за, проти, утрималось немає. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до звітів головних лікарів комунальних закладів і продовження контрактів з ними. Розглядається питання про звіт головного лікаря Надвірнянського будинку дитини. Проєкт рішення номер 37 в окремій брошурі. Доповідає Кузнєцова Галина Петрівна, головний лікар Надвірнянського будинку культури, будинку дитини. Проєкт рішення розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я соціальної політики, рекомендовано до розгляду на сесії. Колеги, давайте до запитань. Чи є запитання до Галини Петрівни? Немає запитань? Комісія підтримує? Підтримує. А немає змін до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Проти? Утримався? 49 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Дякую, Галина Петрівна. Дякую. Здається питання про укладення контракту з головним лікарем Надвірнянського будинку дитини. Проєкт рішення номер 38 в окремій брошурі. Доповідає Федорів Віталій Васильович, заступник директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Проєкт розглянуто на засіданні постійної комісії обласної державної соціальної політики і охорони здоров'я. Комісія підтримує. Пропозиція в проєкті рішення занотована на 5 років, так? Пропозиція на 5 років. Чи є запитання? Немає. Чи є пропозиції інші до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? 48 за, проти, утримуюсь, немає. Дякую. Рішення прийняте. Розглядається питання про звіт головного лікаря дитячого санаторію «Сніжинка». Проєкт рішення номер 39 в окремій брошурі. Доповідає Шеремета Ігор Прокопович. Сьогодні ми його відзначали нагородою. Головний лікар дитячого санаторію «Сніжинка». Комісія питань охорони здоров'я соціальної політики розглядала питання. Не заперечуєте, ні, проти звіту? Все гаразд. Чи є запитання до головного лікаря? Немає, так? Пропозиція до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримуюсь, немає. Дякую. Рішення прийняте. Здається питання про укладення контракту з головним лікарем дитячого санаторію «Сніжинка». Проєкт рішення номер 40 в окремій брошурі. Шановні колеги, лікар тільки що у вас був, доповідати має Федорів Віталій Васильович, заступник директора департаменту. Чи є запитання? Комісія підтримує? Контракт на скільки років? 5. В проєкті рішення зафіксовано? Чи є інші пропозиції, колеги? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? За, проти, утримались, немає. Дякую. Рішення прийняте. Питання про звіт головного лікаря обласного дитячого санаторію «Ясень» імені митрополита Андрея Шептицького. Проєкт рішення номер 41
в окремій брошурі, доповідає Василь Кізіної Володимирович, головний лікар обласного дитячого санаторію Ясень імені митрополита Андрія Шептицького. Наш колега депутат з попередніх скликань. Комісія розглядала, рекомендує до розгляду. Чи є запитання до головного лікаря? Є запитання. Є, будь ласка. Ігор Шевчук, скажіть, будь ласка, в якому стані цей санаторій і чи маєте літом дітей? Санаторій на сьогоднішній день, я би сказав, із порівняння з іншими у прекрасному стані. Літом є діти, і, зокрема, сьогодні вже перед нами виступала директор, начальник обласного казначейства, і привезли подяку, знову ж, працівникам санаторію і за те, що ми приймали дітей із Попасної, Волновахи і Селідово. Дякую. Чи є ще запитання, колеги? Чи є пропозиція до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримуюся. Рішення прийнято, дякую. Питання про укладення контракту з головним лікарем обласного дитячого санаторію Ясень імені митрополита Андрія Шептицького. Проєкт рішення номер 42 в окремій брошурі. Доповідати має Федорів Віталій Васильович. Колеги, головного лікаря бачили, чи є зауваження. Пропозиція 5 років контракт. Зафіксовано в проєкті рішення. Чи є інші зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримались немає. Дякую. Рішення прийняте. Роздається питання про звіт головного лікаря обласного дитячого психоневрологічного санаторію. Проєкт рішення номер 43 в окремій брошурі доповідає Карпець Олег Андріанович, головний лікар закладу. Колеги, маєте запитання? Комісія розглядала? Розглядала. Є зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримались немає. Дякую. Рішення прийняте. Роздається питання про укладення контракту з головним лікарем закладу. Комісія розглядала. Пропозиція яка комісії? 5 років. Чи є інші пропозиції, колеги? Немає. Хто за прийняття рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримались немає. Рішення прийняте. Питання про звіт директора обласної науково-медичної бібліотеки. Проєкт рішення номер 45 в окремій брошурі доповідає Сідлярчук Ганна Михайлівна, директор обласної науково-медичної бібліотеки. Комісія обласної ради розглядала. Висновок позитивний. Чи є запитання до директора обласної науково-медичної бібліотеки, колеги? Немає. Чи є пропозиції до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримались немає. Дякую. Рішення прийняте. Про укладення контракту з директором науково-медичної бібліотеки. Комісія розглядала. Позитивний висновок, пропонує контракт на 5 років. Чи є інші пропозиції, колеги, до проєкту рішення? Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримались немає. Дякую. Рішення прийняте. Розглядається питання про звіт головного лікаря комунального закладу Івано-Франківський обласний клінічний шкірно-венерологічний диспансер. Проєкт рішення номер 47 в окремій брошурі доповідає Цідило Іванна Григорівна, головний лікар комунального закладу Івано-Франківський обласний клінічний шкірно-венерологічний диспансер. Постійна комісія розглядала. Позитивний висновок. Колеги, чи є запитання? Івана Григорівна, як там ремонти фасаду йдуть у вас? Йдуть, але їх, певно, треба зараз трошки призупинити, бо там мороз, щоб потім все не потріскало.
Візьміть до уваги начальник обласного управління житлового комунального Іванів. А то ви вже не начальник. Я прошу вибачення. Але, ну, скажімо так, управління житлово-комунального господарства, візьміть, будь ласка, до уваги те, що каже головний лікар. Колеги, немає запитань? Хто за прийняття рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийняте. 50 за, проти, утримались, немає. Рішення прийняте. Про укладення контракту з головним лікарем Івано-Франківського обласного клінічно-шкірно-венерологічного диспансеру. Яка позиція комісії з питань соціальної політики і охорони здоров'я? 5 років. Що 5 років? А, контракт. Чи є інші пропозиції? Немає. Хто за прийняття рішення основою в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримались, немає. Дякую, рішення прийняте. Розглядається питання про звіт головного лікаря Івано-Франківського обласного наркологічного диспансеру. Проєкт рішення номер 49 окремий брошур, доповідає Скопич Валерій Анатолійович, головний лікар закладу. Комісія розглядала. Яка позиція комісії? Який висновок комісії? Позитивний висновок комісії. Дякую. Колеги, чи є запитання? У мене є, скільки років працюєте вже на посаді, Валерій Анатолійович? 33. 33 роки. Є ще запитання? Будь ласка, Левицький Олександр. Олександр Левицький, добрий день. То не запитання, то побажання. Я закликаю і прошу вас про активнішу і конструктивнішу співпрацю з Івано-Франківською міською радою, з виконавчим комітетом і з всіма тими дорадчими органами, які у нас утворені. Прошу вас про це. От якби що будете ще розглядати контракт на сесії міської ради, тоді побажаєте, а зараз обласна рада. Шановні колеги, є інші пропозиції якісь? Немає. Хто за прийняття рішення за основу і цілому, прошу голосувати. Проти? Утримався? 48 за, проти, утримались, немає. Дякую, рішення прийняте. Про укладення контракту з головним лікарем Івано-Франківського обласного наркологічного диспансеру. Комісія що пропонує? 5 років. Чи є інші пропозиції, колеги? Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 48 за, проти, утримались, немає. Рішення прийняте. Розглядається питання про звіт головного лікаря Івано-Франківської обласної станції переливання крові. Проєкт рішення номер 51 в окремій брошурі, доповідає Доджанюк Ігор Васильович, головний лікар закладу. Комісія розглядала. Який висновок комісії, Іван Васильович? Позитивний. Чи є запитання до головного лікаря, колеги? Немає запитань. Чи є пропозиції до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 48 за, проти, утримались, немає. Дякую, рішення прийнято. Про укладення контракту з головним лікарем Івано-Франківської обласної станції переливання крові. Про рішення номер 52 в окремій брошурі. Яка позиція комісії з питань соціальної політики і охорони здоров'я? 5 років. Так, чи інші пропозиції, колеги? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? 49 за, проти, утримався. Рішення прийняте. Дається питання про звіт головного лікаря обласної психоневрологічної лікарні номер 3. Проєкт рішення номер 53 в окремій брошурі. Доповідає Мулик Мирон Іванович, головний лікар закладу. Комісія розглядала? Висновок позитивний. Колеги, чи є запитання до головного лікаря? Є. Є, так? Дякую. Каже голова адміністрації, дякую. Більше немає запитань, зауважень? Є прохання в мене, то саме. Є. То саме, я прошу про співпрацю з опікунською радою, бо дотепер у нас труднощі з цим були. От якщо вони ще будуть, я буду їх оголошувати і буду займати позицію неконструктивну стосовно вас. Я вас дуже про це прошу. Ми працюємо на одній території,
місто, так що співпраця буде. Я прошу вас про це. А я би просив за оренду нашого дорогоцінного часу міської ради і додатково оплачувати обласний бюджет субвенцію. Ми співфінансували з вами цю систему, яку поломили при вас, і у нас ще має бути сесія, так що думайте. І вже пошарпали її. Так, от не наші пошарпали. Шарпати починала міська рада, до речі. Шановні колеги, дякую. Чи є пропозиції до проєкту рішення? Немає. Ставимо на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. 49 за, проти, утримувалось немає. Рішення прийнято. Про укладення контракту з головним лікарем психоневрологічної лікарні номер 3. Пропозиція комісії показує на 25 років. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставимо на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримувалось немає. Рішення прийняте. Шановні колеги, ми закінчили цикл питань про затвердження звітів головних лікарів і продовження контракту з ними. Переходимо до екологічних питань. Розглядається питання про утворення обласного комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради «Надра Прикарпаття». Проєкт рішення номер 55 в окремій брошурі. Доповідає Пліхтєк Андрій Дмитрович, заступник начальника управління екології природних ресурсів обласної державної адміністрації. Проєкт рішення розглянуто на засіданнях постійної комісії обласної ради з питань екології раціонального природокористування і з питань соціально-економічного розвитку управління комунальної власності з розвитку малого і середнього бізнесу. Обидві комісії дали позитивні рекомендації. Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні, на виконання протокольного доручення, наданого на 16-й сесії обласної ради 7-го демократичного скликання від 30 червня 2017 року, а також опрацювавши досвід в інших областях на території України, запропоновано створити на території області комунальне підприємство обласної ради «Надра Прикарпаття», основною діяльністю якого буде це надрокористування, а також ті роботи, які пов'язані з надрокористуванням. Чи є запитання? Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Пропозиції до проєкту рішення? Ставимо голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 47 за, проти, утримались немає. Рішення прийняте. Здається питання про переоформлення товариства з обмеженою відповідальністю «Кахелина», акта про надання гірничого відводу для розробки вуглевидобувного родовища «Суглинки». Проєкт рішення номер 56 на окремому аркуші. Доповідач той самий Пліхтєк Андрій Дмитрович. Проєкт розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології раціонального природокористування, рекомендовано до розгляду на сесії. Будь ласка. Даним рішенням пропонується дати дозвіл на переоформлення товариства з обмеженою відповідальністю «Кахелина», акт про надання гірничого відводу для розробки Войнилівського родовища «Суглинків». Раніше був наданий акт гірничого відводу споживчому товариству «Кахелина». Шляхом, дане товариство шляхом реорганізації перетворилося у товариство з обмеженою відповідальністю. Колеги, чи є запитання? Чи є пропозиції до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? 48 за, проти, утримуюсь, немає. Рішення прийняте. Розглядається питання про погодження надання у користуванні ділянки надр з метою геологічного вивчення нафтогазоносних надр, у тому числі дослідно-промислової розробки з подальшим видобуванням нафти і газу, промислова розробка родовищ, газу природного, Кадобнянського родовища шляхом продажу на аукціоні спеціального дозволу на користування надрами. Проєкт рішення номер 57 на окрему маркуші. Доповідач той самий Пліхтєк Андрій Дмитрович. Проєкт розглянула постійна комісія обласної ради з питань екології раціонального природокористування, рекомендувала до розгляду на сесії. Колеги, чи є запитання до доповідача? Чи є пропозиції до проєкту? Є? Питаю, що каже голова обласної територіальної громади, бо це відноситься до тої території. Чи є позитивний висновок? Ну скажіть, чи є позитивний висновок? Прошу підтримати. Ну так. Чи є пропозиції до проєкту рішення, колеги? Ставимо на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 46 за, один утримався. Напевно.
Рішення прийнято. Розглядається питання про переоформлення товариства з додатковою відповідальністю Рогатин Пісок акта про надання гірничого відводу для розробки Стратинського родовища піску. Проект рішення номер 58 на окремому аркуші. Доповідач той самий Пліхтяк Андрій Дмитрович. Комісія обласної ради не рекомендувала зазначений проект до розгляду на сесії. Каже Остап Сусь, що вже десь це питання, здається, було колись. Один раз, так? Чи є запитання, колеги? Цього року на кожній сесії. Чи є пропозиції до проєкту рішення? Ставлю на голосування, хто за те, щоб надати, точніше, хто за прийняття рішення за основу в цілому, хто за? Рахуйте, будь ласка, бо я бачу, голосування неоднозначне. Хто проти? Прошу рахувати. Хто утримався? Три за, 20 проти, 10 утрималося. Рішення не прийняте, прошу не заповнювати неприйняті рішення, бюлетені не здавати їх. Роздається питання про надання товариству додаткової відповідальності Рогатин Пісок гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки москалівського родовища піску. Проект рішення номер 59 на окремому аркуші. Доповідає Пліхтяк Андрій Дмитрович, заступник начальника управління екології природних ресурсів. Комісія не рекомендувала до розгляду. Чи є запитання? Ви маєте запитання чи ні? Обговорення прийняти участь. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Будь ласка. Пане голово, пропоную наступний рік внести виїзні засідання, перелік виїзних засідань сесії обласної ради, засідання на Рогатин Пісок, для того, щоб ми один раз назавжди врегулювали це питання. То скоріше засідання комісії з питань екології провести виїзне. Колеги, хто за прийняття рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Прошу рахувати. Люди не розуміють, що за питання. Розглядається питання про надання товариству додаткової відповідальності Рогатин Пісок гірничого відводу для розробки північної західної ділянки москалівського родовища піску. Чи є пропозиції до проєкту рішення? Немає, так? Обговорення пройшло. Ставлю на голосування за основу в цілому. Хто за? Прошу рахувати. Хто проти? Прошу рахувати. Хто утримався? Три за, 20 проти, 10 утримався. Шановні колеги, все-таки мене поправляють мої колеги, що навіть якщо ми голосуємо негативно, все-таки бюлетені треба здавати, бо це бюлетені персонального голосування. Рішення не проходить, але бюлетені треба здати. Нічого, вам потім видадуть інший бюлетень. Підете до секретаріату. Ми все проголосували чи ні? Все. Наступне рішення. Про врегулювання статусу населеного пункту Ценжів Майданської сільської ради Тисмільського району. Проєкт рішення номер 60 на окремому аркуші. Доповідає Мельничук Василь Іванович, голова постійної комісії обласної ради з питань регіональної політики, децентралізації і розвитку місцевого самоврядування. Комісія вказана, проєкт рішення підтримала. Чи є запитання? Дякую, колега. Чи є пропозиції до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 48 за, проти утримались немає. Рішення прийняте. Роздається питання про представлення до нагородження почесною грамотою Верховної Ради України.
Проєкт рішення номер 61 в окремій брошурі доповідає Кімакович Віктор Єстахович, директор департаменту освіти, науки, молодіжної політики обласної державної адміністрації. Проєкт розглянуто на засіданні постійної комісії обласної з питань гуманітарної політики і свободи слова, рекомендовано до розгляду на сесії. Колеги, чи є запитання? Чи є пропозиції до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? 49 за, проти, утримуюсь, немає. Рішення прийняте. Розглядається питання про надання дозволу на списання медичного обладнання комунальному закладу Прикарпатський клінічний онкологічний центр. Проєкт рішення номер 62 на окремому аркуші. Доповідає Федорів Віталій Васильович, заступник директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Проєкт розглянути на засіданні постійної комісії обласної державної охорони здоров'я і соціальної політики, рекомендовано до розгляду на сесії. Чи є запитання, колеги? Комісія розглядала? Погоджено. Запитань немає, пропозицій немає. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? 49 за, проти, утримувались, немає. Рішення прийняте. Розглядається питання про дозвіл на списання автотранспорту. Проєкт рішення номер 63 на окремому аркуші. Доповідає Сеня Василь Іванович, директор Івано-Франківського обласного навчально-курсового комбінату житлово-комунального господарства. Проєкт розглянуто на засіданні постійної комісії по справах сфери соціальної економічної розвитку управління комунальною власністю, розвитку малого середнього бізнесу, рекомендовано до розгляду на сесії. Проєкт також розглядали члени постійної комісії обласної ради сфери розвитку промисловості, будівництва, архітектури, дорожнього і житлово-комунального господарства. Чи є запитання, колеги? Чи є пропозиції до проєкту рішення? Ставлю на голосування проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? 48 за, проти, утримались, немає. Рішення прийняте. Шановні колеги, ми розглянули затверджений нами порядок денний на перше пленарне засідання 19-ї сесії обласної ради. Чергове засідання ми попередньо плануємо 22 грудня. Головне питання порядку денного буде проєкт обласного бюджету на 2018 рік. Окрім того, є цілий ряд питань, які вже поступили до розгляду, були розглянуті комісіями і запропоновані вже до порядку денного. Думаю, що в міжсесійний час ще якісь проєкти рішень надійдуть. Прошу уважно вивчати. Вони є, всі ставляться оперативно на сайт обласної ради і бути готовим до наступного засідання. Сьогодні дякую всім за плідну роботу, хороших вихідних. Дякую, до побачення.